Ну, а далі поговоримо про одну з умов нашої євроінтеграції, а саме про судову реформу. І до нашого ефіру долучається Денис Маслов, голова парламентського комітету із питань правової політики. Пане Денисе, добрий вечір. Добрий вечір, вітаю студія, вітаю глядачів. Євросоюз, як ми знаємо, загалом позитивно оцінив результати судової реформи в Україні, від якої, власне, і залежить наша подальша євроінтеграція. На вашу думку, чи багато нам ще залишається зробити, аби остаточно це питання закрити, оцей пункт про судову реформу? Ну, знаєте, якщо ми говоримо в розрізі виконання умов, які були поставлені Європейською комісією перед Україну рік тому, коли нам надавали статус кандидата, офіційного кандидата на вступ в Європейський Союз, то якраз в частині судової реформи з 7 умов були 2. Так ось другу умову про формування Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії за новими умовами ми повністю виконали згідно усного звіту за наслідками виконання. Перша умова щодо імплементування і прийняття законопроекту про добір суддів Конституційного суду зазначено суттєвий прогрес. Чому суттєвий прогрес? Тому що ми за наслідками 9-місячних консультацій, перемовин, дуже плідної роботи з Венеційською комісією, з Європейською комісією прийняли законопроект за основу. Якраз одразу після висновку Венеційської комісії 10 червня цього року. Вчора сплив строк, до речі, на подання правок, і ми його опрацюємо, комітет, який я очолюю, в парламенті, і приймемо в цілому, і так де всі 2 умови будуть виконані повністю. І в частині, що стосується судової реформи, Україна зможе почати перемовини, це точно не завадить перемовинам з Європейським Союзом, про подальшу нашу інтеграцію повноцінну в Європейський Союз. Але це один напрямок. Інший напрямок, що потребують наші люди, наше суспільство. І тут, ну, звичайно, що можемо говорити, що виконання цих 2 умов точно не є достатнім. Перше, що і найголовніше, що потребують наші люди, це справедливості. Вони мають, приходячи до суду, відчувати справедливість. Що якщо їх порушив, що якщо їх права хтось порушив, да, будь то державний орган, правоохоронний орган, вони там знайдуть захист. Якщо в них є спір, то там кум іншої сторони, чи там знайомий судді, чи адвокат, хтось не зможе за грошові кошти порішати справу там не на твою користь. От тут ми абсолютно не примирені, була відповідна заява Верховної Ради, було в п'ятницю засідання Ради національної безпеки і оборони, де розглядалось також це питання, на якому я був присутній і доповідав з цього питання, і ми чітко сказали, що ми підемо на всі рішучі, навіть кардинальні кроки щодо того, що системно корупція в суді буде викоренена раз і назавжди. Там, зокрема, передбачається і посилення кримінальної відповідальності за прояви корупції в системі правосуддя. Я хочу акцентувати увагу, що це стосується насправді не тільки суддів, а це стосується всіх тих, хто дає хабарі, хто вимагає хабарі, хто пропонує порішати за гроші справу в суді. Відповідальність буде дуже серйозна, особливо під час воєнного стану. Ми вважаємо, що це злочини найвищого ступені тяжкості, тому від 10 до 15 років з конфіскацією майна має бути санкція за такі види злочинів. Окрім того, там ще ряд інших кроків, дуже суттєвих, передбачаються для того, щоб викоренити це явище і щоб люди могли нарешті довіряти суду. І у нас не тільки всередині країни, насправді, а й наші партнери. Тому що про жодні інвестиції, про жодну там розбудову говорити не можна, коли немає повноцінної довіри до судової гілки влади. Ну, саме стосовно довіри до суддів, хотів спитати цього кричущого випадку з колишнім головою Верховного суду Князєвим. Ви казали, що крім перевірки суддів Верховного суду, передбачається також перевірка Вищої ради правосуддя. Як взагалі відбуватимуться такі перевірки? Чи будуть до них долучені громадські діячі або міжнародні партнери? Ну, трошки не так. Що стосується перевірки всіх членів Верховного суду, всіх суддів Верховного суду, дійсно, це є в рішенні Ради національної безпеки і оборони. Ми готуємо відповідний законопроект.
з цього приводу. Що стосується членів Вищої ради правосуддя, то їх нещодавно обрали, вони лише на початку року почали працювати. І у нас були рекомендації від наших партнерів, від послів G7, щодо встановлення процедури, зрозумілої чіткої процедури, перевірки дотримання ними етичних стандартів, етичних умов. Адже кожен член Вищої ради правосуддя має дотримуватись цих етичних умов. Я думаю, що тут в тісній співпраці з нашими міжнародними партнерами, з представниками громадськості, звичайно, що з депутатами нашого комітету, ми опрацюємо це питання, як найкращим чином встановити такі процедури, щоб і ті люди, які потрапили в Вищу раду правосуддя, і на сьогоднішній день їм довірено досить серйозні повноваження щодо дії в системі судові, щоб дотримання ними етичних стандартів іншого так само контролювалися, в тому числі і представниками громадськості. Це надзвичайно є важливим питанням. Ви також казали, що процедура кваліфікаційного оцінювання суддів, яка в тій чи іншій формі триває з 2016 року, що вона може бути змінена. Що тут мається на увазі? Які зміни? Дивіться, на сьогоднішній день у нас майже половина суддів, там, якщо говорити в цифрах, то 45, приблизно 45% діючих суддів з 4,5 тисяч не завершили процедури кваліфікаційного оцінювання, те, що було передбачено в 2016 році. Коли, це було на одному з заходів, коли ми обговорювали питання знову сформованою Вищою кваліфікаційною комісією щодо подальших кроків, то, звичайно, що при кваліфікаційному оцінюванні ми маємо чітко окреслити роль Громадської ради доброчесності, сили їх висновків, яким чином вони можуть долатися, з яким чином Вища кваліфікаційна комісія суддів може погоджуватись чи не погоджуватись з їх висновками. Я не виключаю, що в цій частині можуть бути відповідні законодавчі зміни. Окрім того, рішення Ради національної безпеки і оборони передбачає розглянути суб'єктам права законодавчої ініціативи можливість застосування процедур опитування за допомогою детектору брехні щодо суддів тих чи інших категорій, в тих чи інших випадках. Я думаю, що ми тут теж будемо підходити досить виважено. Проте, як я сказав, ми готові на рішучі кроки, і цей інститут діє в інших країнах. Я думаю, що ми будемо імплементувати цей досвід і на стадії добору нових суддів, і на стадії тій, коли перевіряється доброчесність суддів діючих. Питання доброчесності ми будемо контролювати найсерйознішим чином, але при тому я хочу, щоб всі розуміли, що ми, мабуть, перша влада, яка відмовилась від політичного впливу на призначення членів там Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це були відкриті процедури із залученням наших міжнародних партнерів. І впливати на судову гілку влади ми не маємо права і не будемо, але встановлювати умови чіткі і навіть досить жорсткі для того, щоб весь судовий корпус в Україні був і професійним, високопрофесійним, і доброчесним, ми обов'язково будемо. Ще хотів трохи більше розпитати про реформу Конституційного суду. На вашу думку, чому цей процес відбувався так доволі довго? Ці всі складнощі були, переговори з Венеційською комісією. Що передбачає законопроєкт про відбір суддів КСУ, який ухвалений в першому читанні? І чи враховує він уже усі зауваження Венеційської комісії? Дивіться, ми якраз, як я сказав, на початку червня отримали висновок Венеційської комісії щодо нашого законопроекту. Це стало наслідком 9-місячного нашої співпраці і діалогу з Венеційською комісією, з експертами Європейської комісії. І ми отримали позитивний висновок Венеційської комісії. От. Чому він був такий складний і довгий? Ну, тому що Україна дійсно імплементує такі норми, яких аналогів, яких немає в світі. Щодо відкритості процедур добору на посаду судді Конституційного суду і щодо ступені долученості представників наших міжнародних партнерів і, до речі, представника в цей процес Венеційської самої комісії,
Таких стандартів і аналогічних процедур немає в світі. Але ми готові на це піти для того, щоб бути зрозумілими, передбачуваними для наших міжнародних партнерів і для того, щоб забезпечити інтереси народу України, кожного громадянина, оскільки Конституційний суд є єдиною інстанцією, яка може визнавати неконституційними закони України, яка може тлумачити і взагалі від діяльності Конституційного суду багато що залежить від того, наскільки стабільно функціонує держава. Пане Денисе, дуже вам дякую, що ви приділили нам час. Це був Денис Маслов, голова Комітету з питань правової політики Верховної Ради України.